росіяни продовжують тиснути на Харківському напрямку. За словами головкома Сирського, окупанти розширили зону активних бойових дій на 70 кілометрів. Збройні сили РФ намагаються розгорнути наступ у тил Сил оборони України. Про спротив та про оперативну ситуацію на Харківському прикордоні розпитаємо в Олеся Маляревича, заступника командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Олесе, вітаю вас. Бажаю здоров'я, слава Україні. Навзаєм, героям слава. Напередодні командувач Сирський повідомив, росіяни розширили фронт на Харківщині на 70 кілометрів. Таким чином намагаються змусити Збройні Сили України задіяти більше резервів. Запитаю для початку, яка загалом ситуація склалася на тепер? Ми з першого дня перебуваємо, наша бригада на цьому мітингу. Були туди перекинуті оперативно. І розвернулися, вступили в бій. Разом з нами ще декілька бригад. Ситуація наразі, можна сказати, стабілізована. Тривають активні бойові дії. Ворог не здобув жодних нових територіальних успіхів. І наразі ситуація контрольована. 24/7 продовжуються штурми. Єдине, що хочу зауважити, що з-за того, що 8-7 кілометрів до кордону, ворог відступає своїми пошматованими силами до себе в Росію, перегруповується, повертається. Ми не можемо працювати американським озброєнням по території Росії, ви це знаєте, заборонено. Це є проблема. Коли ми були на інших мітингах, Куп'янськ, Часів'яр і таке інше, там ми працювали по фактично території України, по їхньому тиловому забезпеченню, по окупантах. Тут ситуація в цьому плані більш важка. Ворог спокійно перегруповується, накопичує сили, рухається до кордону, обирає місце проходу нового, і тільки коли заходить на територію України, ми вже можемо робити свою роботу повноцінно, використовувати всі наявні засоби для цього. Скажіть, будь ласка, з огляду на от кількість самих росіян і на цю можливість для них відійти, перегрупуватися і знову наступати, чи можете ви оцінити, бодай побіжно, наскільки взагалі широким фронтом вони здатні наступати на півночі, на ваш розсуд, чи вистачить їм сил ще, ну, наприклад, на Сумщину? Таку інформацію може розказати тільки командування, яке бачить повну картину, що відбувається. Ми ж БПЛА, 92-ї бригади, ударні БПЛА. Ми працюємо на військовому мітингу і можемо коментувати тільки те, що відбувається тут. Скільки сил окупантів накопичено на території країни-окупанта, терориста, я не можу сказати, але достатньо для того, щоб продовжувати тиснути на Харків. Але із нашого боку тут зібрані достатньо сил та засобів для того, щоб не допустити цього. Тож ситуація наразі така от, як є. Добре, тоді ще одне питання. Запитання теж, якщо ви не в змозі відповідати, не можете, не маєте права, скажете мені, що на вашу думку є метою цього наступу? Відтягування наших резервів, захоплення нових територій, облаштування сірої зони, не знаю, відволікаючи якісь маневри, чи все разом? Моя суб'єктивна думка така, що до прибуття повністю всіх озброєнь, які отримає Україна згідно нового пакету цього, який довго чекав американського, залишається десь 1,5-2 місяці. І в цей час вони хочуть використати для того, щоб максимально захопити нові території, нанести враження, створити, розтягнути фронт. Вони це зробили, відкривши ще раз північний фронт. І відвлекли наші сили від Донбасу. Це вони зробили, це факт. Тож вони 1,5 місяці будуть намагатися ще десь, я думаю, зробити якісь кроки до дестабілізації ситуації, для того, щоб потім не довелося території відвоювати вже новоотриманим озброєнням. Ну, тобто вони побачили вікно можливостей, іншими словами, для себе. Це війна, да, кожен робить так, як це і планує. Да. Скажіть, будь ласка, хочу про таке розпитати. От напередодні «Вашингтон-Пост» газеті вийшов матеріал, автори якого переповідають слова бійця 125-ї бригади тероборони, вони не називають його. Той твердить, що росіяни під час наступу 10 травня використали потужно засоби радіоелектронної боротьби і відтак наші бійці втратили відеоканали дронового спостереження. З вашого особистого досвіду, наскільки ефективно використовують РЕБи ворожі війська, ну і як протидіяти такій зброї? Вони дуже сильно використовують РЕБи. Взагалі технології, війна технологій в повному розгарі і продовжує розвиватися цей напрямок. І дрони, і РЕБи. Тобто ще й дрони є технології, яких збивають, саджають або робиться для того, щоб не було сигналу.
з боку країни-агресора на їхній території, наприклад, розгорнуто зараз 14 панцирів. Це система ПВО, щоб наші безпілотники не могли там літати взагалі ось по території Росії. Їх можна знищити тими самими ракетами, які вони можуть застосовувати. Стосовно дронів, дійсно, вони використовують реби для того, щоб наші дрони не літали. Але ми все рівно літаємо, і просто у 125-го ТРО, мабуть, не було тих засобів, які можуть це реби бійти. Мабуть, скоріш за все, вони користувалися звичайними мавіками, можливо, якісь FPV. І в тому секторі вузькому, де вони працювали, їх швидко нейтралізували засобами реб. Цілком можливо, як то не таке було. Але наша робота – це літати, вражати. І ми це робимо, не дивлячись ні на які реби, які вони використовують. Це питання, це війна технологій, там на повному розгарі. Нам нічого не залишається іншого, як обігрувати їх технологічно. Пане Олесію, тим не менше, 14 травня у вівторок минулий, ви повідомили, що ворожі війська опинилися у пастці на Харківщині. Чи закрилася пастка? Чи триває ця ситуація? Як почувається ворог там зараз? Це був такий метафоричний вислів. Чому я так сказав? Тому що їм було завдання йти вперед, вперед, вперед. Вони пішли, вперлися в нас, а назад їм було, куди назад, в Росію повертатися. І тоді вони продовжили свій рух, а позаду їхні сільові сполучення були заміновані. Особисто нашим підрозділом це було зроблено. Тому вперед підеш, загинеш. Назад підеш, підірвишся на мінах, які там розставлені, і піхотні, і танкові, протитанкові міни, які завгодно. Оце я назвав таку паскою, ми було завдання її зробити, ми її зробили. Але вони все ж таки знаходять шляхи, там повертаються назад в Росію, хтось там вже там не дихає, повертається, але поповнює свої сили, там Кантемірівська дивізія танкова зараз рухається там туди-сюди по кордону, думає, де їм зайти, танкові прорив зробити. Вони абсолютно вільно почуваються на власній території, а ми не можемо бити по їхнім тилам, тому що є обмеження. Я вчора бачився з артилеристами нашими хлопцями чудовими, і вони прям, знаєте, вологі очі у них від того, що їхні батареї, гаубиць, стоять спокійно на території Росії, направлені в нашу сторону, і працюють. Ми не можемо їх влучити, тому що це заборонено використовувати цю зброю. По нам працюють, ми відповісти не можемо по території Росії, а гаубиці стоять саме там. Оці 8 кілометрів, гаубиці стоять там 20-25, може стояти, до 27 вони стріляють, їхні САУ. От така ситуація тут складна тим, що їхній тил на території Росії. Ми не можемо відключити від них їхній тил. Коли у тебе є тил, який не пошкоджений, ти постійно перебуваєш в стані отримання резервів нових, і озброєнь, людей, живої сили, всього. Оце проблема найголовніша зараз, я можу сказати, суб'єктивна моя думка на цій ділянці фронту. Що їхній тил Росія, по якій ми не можемо працювати тим озброєнням, що маємо. Скажіть, яка ситуація в Вовчанську і навколо міста? В Вовчанську ворог намагається потужно зайти, захопити місто для того, щоб закріпитися в житловій забудові. Ми цього не допускаємо, ті бригади, які тут працюють, тому що якщо вони зайдуть в місто, вибити звідси буде дуже важко, тому що в вуличних боях вони мають перевагу, їх більше фізично. Тож наразі вони трошки там намагаються зайти, перебувають, їх вибиваємо будинок за будинком, щоб їх там не було. Відганяємо в поля назад, щоб там їх розбирати вже по українській території тими засобами, що ми маємо. Ви згадали про буквально вологі очі у артилеристів. А що зараз з мотивацією наших бійців? І чи вистачає зброї та боєприпасів, принаймні? Ситуація покращується. Якщо казати про артилерійський постріл, покращується. Снаряди є. Але я ж кажу, що іноді не можна стріляти туди, куди треба стріляти. Ось така проблема є. Зв'язані руки. Мотивація, це особисто у кожного своє. Але ті хлопці, дівчата, які воюють поруч з нами, ми бачимо, що ті, хто з першого дня на війні, хтось, я знаю, багато військових бригад, які до війни вже воювали з 16-го, там, з 15-го років продовжують воювати. Вони роблять свою справу і великі професіонали. Тримаються. Знають, за що воюємо і чому треба перемогти якомога швидше.
Ну і сьогодні, ви ж знаєте, видатний день для тих, хто далеко не з першого дня і взагалі ще не на війні. Сьогодні, від сьогодні почав діяти закон про мобілізацію. Хочу вас запитати у зв'язку з цим, чи, по-перше, чи надходять резерви у ваш підрозділ, я маю на увазі, як це правильно, у живій силі. І чи вселяє у бійців, які зараз воюють, оцей закон надію, закон про мобілізацію, який почав діяти від сьогодні? Зараз іде активність підвищилась зі своїм законом, який до цього дня він про нього чули і намагалися вирішити своє питання. Але я скажу так трошки по-іншому, що от як в приватному секторі, в економічному, компанії конкурують за спеціалістів. Так само наш батальйон та інше, ми шукаємо людей, які можуть головою працювати і запрошуємо до нас. Тож, якщо ви хочете долучитися до ЗСУ, хочете наблизити перемогу, бути живими та здоровими. Ми завжди, у нас життя та здоров'я воїна на першому місці в нашому батальйоні. І отримати професію, яка вам в майбутньому принесе добробут вам і вашій родині. Це правда. Технологічно прокачаєтесь, будете в топі використання технологій, навчитесь і будете потім навчати інших, щоб на цьому заробляти після війни. Тож долучайтесь до батальйону «Ахілес», ми вас всьому навчимо і будете класно, дійсно в класному команді працювати, де є повага до життя, здоров'я, до морального стану військовослужбовців. Тож шукайте нас у соцмережах. Може, зараз я трошки не бачу ефіра. Ми зараз, пане Олексію, ми не змогли вчасно підготувати тут особливості нашої технології. Але, будь ласка, як вас знайти? Розкажіть просто текстом, якщо можна. В інстаграмі можете знайти, або в фейсбуці написати. Угу. Там фейсбук, він заблокований американцями, наша мета-компанія, за насильницькі, мабуть, якісь коментарі з мого боку. В соцмережах заходьте, Юрій Федоренко, Олесь Малевич, будь-хто за Ахілесу, і нас легко знайти, заповнюйте анкету, і ми вас приведемо прямо до нашого підрозділу. Через вечірку формуємо групи, ви не один підете в вечірку, ви підете разом, там 10-15 осіб будуть разом познайомитись вже під час вечірки один з одним, з ким будете працювати в майбутньому. Уточню єдине, шукати краще за ключовим словом «Ахілес», я правильно розумію? Ахілес, Олесь Малеревич, Юрій Федоренко. Абсолютно. Знаєте, 100%. Я вам дуже дякую, пане Олесю. По-перше, за розмову, по-друге, звісно, вам і вашим побратимам за службу. Це Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Дякую вам, бажаю вам здоров'я. Дякую. На все добре.